У Мукачеві напали на патрульних. Правоохоронці опівночі виїхали на виклик. Близько 20 людей гучно відпочивали на приватній території. Після розмови з патрульними вони погодилися поводитись тихіше. Але невдовзі поліцейських ще раз викликали на ту ж вулицю, вже через повідомлення про пошкодження майна. На місці патрульні зустріли групу нетверезих людей, які намагалися увірвати до будинку заявниці. Вони звинуватили жінку у тому, що через її дзвінок у поліцію вони змушені припинити гулянку. Уже в присутності поліцейських один із чоловіків вазоном розбив скло на будинку, а потім спробував вдарити патрульного. На чоловіка одягнули кайданки. Співмешканці це не сподобалося, і співмешканка застосувала газовий балончик. Після чого так само громадянку було затримано, доставлено в міський відділ поліції. Є і напад, так і опір. Це стаття 342-345 Кримінального кодексу України. Це порушене кримінальне провадження, триває слідство.